Саме влітку трапляється найбільше нещасних випадків та стрімко зростає дитячий травматизм, кажуть медики. Тенденція частого дитячого травматизму на вуличних майданчиках останнім часом міцно закріпилась саме за спальними районами. Батьки нарікають, не вистачає дитячих майданчиків. Попри це, чимало будинків взагалі не мають ігрових зон. Тому діти змушені шукати розваги деінде. Нерідко це будівельні майданчики, вентиляційні шахти, підвали, дахи будинків та дерева. А таке дозвілля без травм не обходиться. Переломи, струси мозку, порізи та вивихи найчастіше трапляються у дітей. Василь отримав травму хребта. Хлопець уже третій тиждень на лікарняному ліжку. Я собі просто виліз на дерево і не дивився під ноги. А потім наступив на гілку і впав, а потім гілка на мене. Часто діти потерпають через необережність дорослих. Саме так трапилось із шестирічним Віталиком. Що на тебе впало щось? Угу. Що? Ворота. Один дядько кінь ми скинув, а я думав, що вони прицеплені, і я закриваю, і вони на мене впали. Вони були відчеплені, так? Останнім часом почастішали випадки травм падіння з велосипедів, роликів та самокатів. У нас десь щорічно на 500 дітей кількість травм зростає. Ну, це пов'язано із тим, що це літні канікули. Ми не знаємо, як цей період назвати. Ми назвали це синдром різкої зміни поведінки, тому що діти лишаються без нагляду. Вони мають надлишок вільного часу. Батьки не завжди можуть дивитися за дітьми. Вони працюють, а діти самі полишені на себе. Ну, і відсутність спортивних майданчиків, відсутність контролю, відсутність організованого дозвілля дітей. Медики головною причиною дитячого травматизму вважають брак уваги з боку дорослих, батьків, вчителів, а то й випадкових перехожих. Батьки зобов'язані навчити дітей правильно поводитись в місцях відпочинку і з предметами, що їх оточують. І ще треба мати на увазі, що саме небезпечний вік – це від 7 до 14 років. Коли психіка дитини ще не сформована, вона не має самокритичності, вона вважає, що все можна і робити, і це є таким головним фактором. Якщо маленькі діти, то там ще бабуся, дідуся дуже дивляться. Якщо вже дорослий, вже має якийсь досвід, вже має досвід травматизму, він вже знає, що туди лізти не можна. А от такі дітки, гусарики, як ми називаємо, від 7 до 15 років, до 16 років навіть буває, вони мають частіше травми. Найбільше, близько 70% дітей травмуються в побуті, поширений і вуличний травматизм. Аби уникнути таких випадків, каже Михайло Процайло, батькам потрібно пильнувати дітей.